Сьогодні ці усміхнені дітлахи можуть обіймати маму й тата, обідати в сімейному колі та одужувати від хвороб в теплому домашньому ліжку. Хоча все могло скластися зовсім по-іншому. В різні періоди життя діти опинилися в будинку для сиріт, тож про щасливе дитинство можна було забути. Їх долі змінила родина священника, забравши під свою опіку. Перші дітки появилися п'ятеро із одної сім'ї з Ком'ят. Сама старша була 6 клас, сама менша була 6 років. То позбавлені батьківських прав мама, а батько помер. Йому було 29 років, а меншій дитині було 4 місяці. Далі нам дали Ольгу. 3 роки було з половину. І з Валяго, може, її забрали, мама її покинула в роддомі, тому що в неї діагноз був опухоль головного мозку. Поступово вона, ми її покрестили, почала перше слово. Менший наш син взяв її на руки і сказав перше слово «Ляля». Дали поступово, ще дали одну сім'ю, двоє дітей, де як Андрій і Миколка. Пані Ольга вчить дітей домашнім справам, допомагає у навчанні, виховує їх моральні якості. Однак дається це не так просто, адже кожна дитина має певні вади зі здоров'ям. Вони досить у нас хворобливі, з вадами різними. 17 ходить у школу, 6 дошкільного віку діти. Є один, що лікується тепер, остальні, один ходить ще в садочок, остальні вдома. Звісно, дуже потрібні нам спеціалісти, дуже важко дається от, дефектологія, щоб була логопедія. У нас, на жаль, лише в районі 3 працівники, якими то займаються. Рідна донька сім'ї Максимишинець часто навідується в гості до батьків. Знаючи, наскільки важкою буває турбота про дітей, старається також допомагати. Я буваю тут приблизно так один раз в неділю. Спостерігаю за дітьми, інколи допомагаю з пекарні, привожу хлібчик дітям. Десь їх привожу, підвожу, коли треба допомагати батькам. Найважче тим, що діти хворіють, вони цим переживають. Не дай Бог, щось з ними стане, вони за них несуть відповідальність. І тому я теж так сочувствую їм, що їм дійсно важко. Отець Василій розповідає, як тільки з'явилося бажання взяти під свою опіку дітей, обставини складалися самі собою. Я собі думав, що вважаючи те, що дуже багато дітей таких є, які не мають батьків, які по вулиці ходять. І я помолився, Господи, допоможи мені побудувати будинок, щоб я зміг дітей приютити і там їх виховувати так, як я би вважав нужним. І от, ви знаєте, я ся помолив, і протягом неділі я купив цей фундамент, що тут був, на цьому участку. І були два участки і фундамент. І дуже в скорому часові я побудував будинок цей. Родина отця Василія своїм прикладом показує, що чужих дітей не буває. Вони дарують малюкам свою любов та ласку, а взамін отримують впевненість у тому, що живуть недаремно.